It's you. Feel the beat, fashion pulse, by the vibe, lose control, let it play, let it roll, in the space, you glow, you glow. Усім великий привіт! Ральф Лорен, чоловіча сорочка в розмірі XL. Сьогодні 47 гривень за кілограм, останній день завозу. І я полюю за брендами, за преміум, за люкс. Мені саме так цікаво знаходити в останній день, коли вже все розпродано, і сорочка заважила майже 12 гривень. Далі мене чекала шокуюча знахідка. Це вінтажний тренч, напівплащ від французького люксового бренду Сандро Париж. Він з цупкої тканини, без підкладки, в розмірі L. Франція, все як має бути, але все показує на те, що він вінтажний. Мене це не бентежить, абсолютно мода циклічна, і вінтажні тренчі зараз дуже ціняться. 42 гривні заважив цей тренч. І коли я зайшла на їхній офіційний сайт, для мене це не новинка, тому що я шукаю саме люкс, бренди, преміум бренди. Звичайно, перевага на люкс в мене, але їх дуже важко знайти останній час. А Сандро Париж коштує не менше 200 євро за позицію. Ще знайшла ось від відомого бренду Madison. Сумка втратила свій товарний вигляд, носибельний, шкіряні ручки припрані пустили на тканину, але можна було б відібрати. Ще сподобалася ось така сумочка, м'яка шкіра, видно, що вона вже вінтажна, глибокий вінтаж, але сумка досить цікава, має багато відділів, і можна було б в сучасний гардероб її інтегрувати, чому ні, теж буду думати, відкладаю трішки вже речей. У мене є настрій сьогодні пошукати і навіть щось придбати. А далі рука потягнулася до плетеної сумки з натуральної сировини. І вона комбінована шкіряними ручками, шкіряними такими смужками. Всередині має підкладку, підкладка всередині чистенька, новенька, а зверху сумка має такі незначні забруднення. І з натуральної такої соломи важко її відмити. Вказано, що шкіра, і вказано, що бавовна. А ще такий органайзер валіза. Теж цікава, більше нічого такого не було, ще рука потягнулася до цього вінтажного гаманця або клатча. Видно, що вінтаж, м'якесенька шкіра, і всередині написано, що це шкіра на етикетці, є дефект маленький. В цілому така цікава річ. І як потрібно комусь, то, звичайно, можна було б взяти. Сподобалися ось ці дві сумки, але вони і та втратила вигляд. Я ще трішки подивлюся чоловічий одяг, а коли буде час, то я пізніше, детальніше перегляну. У мене вже в пакеті багато знахідок, тож я задоволена і з настроєм передивляюся одяг. Чоловічий светр від відомого датського бренду. Це вовна, я впевнена, але бірочка була відрізана. Я все буду передивлятися. Так, від Carrera симпатичні джинси в червоному кольорі. Можна було б їх, в принципі, обрізати. Щось я їх так от прогорнула, не подумала, а коли я вже передивлялася дома відео, то пожалкувала, що детальніше я не подивилася на ці джинси, тому що це дуже відомий бренд і продає свої речі по високих цінах, тобто варто на нього звертати увагу. Було ще багато білих штанів в чоловічому відділі, але неодноразово я знаходила жіночі штани, жіночі речі, і чоловічі джинси теж, якби унісекс, можна було б носити. Було багато теж різних футболок поло, таких дорогих брендів, були знищені, від Лакосте було багато, але були вже залюблені футболочки. Но в цілому можна знайти було сьогодні багато прекрасного стильного чоловічого одягу. І це можна побачити в моїх оглядах. Я ще хочу подивитися жакети, теж неймовірно для якогось європейського модника. Це просто клондайк для якогось стиліста, дизайнера. Багато піджаків чоловічих,
багато з натуральної вовни від Liberty, від італійського бренду. Теж такий демісезонний, більш осінній вітерин лезард ще був. Взагалі в новенькому стані піджак шерсть. І, непогано сьогодні. І знову крутюча знахідка від Naglewood. Це швейцарський бренд, мій улюблений, з найулюбленіших. Входить в десятку моїх любимих брендів. Чоловічі лофери з китичками. В ідеальному стані. Повністю шкіра, всередині верх і шкіряна підошва прошиті. Візуальний збіг в Google показує, що зараз це сама актуальна модель в тренді і продається по високих цінах. Модники, чоловіки шукають. Я би не проти, звичайно, такі жіночі, але чоловічого взуття кращого зараз більше. Ці лофери заважили 39 гривень. Чоловічого взуття було прекрасного, дуже багато, шкіряного, 43 розмір, знову шкіряні чоловічі, знову від Hugo Boss, натуральна замша, просто в ідеальному стані. Дуже жаль їх буде залишити, але вони вузькі, я не маю для кого. І я думаю, звичайно, я ще подумаю, але я думаю, що я їх залишу, тому що не забереш це все, і потім куди ж його дівати, якщо немає для кого. Від німецького бренду теж шкіряна підошва, 43 розмір, прекрасні чоловічі туфлі. І я сьогодні вражена чоловічим вибором. Прекрасні речі. І я знову йду по полицям і знову бачу чоловіче взуття. На його досить було сьогодні багато в останній день. І середня ціна 30-40 гривень. Цікаві досить чоботи, можна було б їх непогано стилізувати. А тут мені сподобалися мюлі від Манго. Натуральна замша, всередині шкіра і дерев'яні підбори, такі чарочки, підбори з гострим носочком. Дуже мені сподобалися, базові і одночасно вони такі футуристичні, епатажні. Я загуглила і вони є в продажі на плеймаркетах. По досить високій ціні, вже БУ, вони продаються за $65. Тож, я вважаю, знахідка досить непогана і цікава, і вони сучасні. З джинсами, з кюлотами, я їх поважила, 22 гривні вони заважили. Ще були ось такі, непогані шкіряні від бренду Абадя. Так, досить модненькі зараз ось такі ботильйони від бренду Zara, від мас-маркету. Так, було багато вже зимово-осіннього взуття. Ще ось такі черевики-ботильйони жіночі на зручних підборах, комбіновані шкірою натуральною і комбіновані текстилем. Бренд мені невідомий, але видно, що вони досить і якісні, і такі класично сучасні. І я пішла дивитися верхній одяг. Сподівань досить мало, тому що покупців сьогодні досить багато. І бачу, вони вже так в пакетах, в сумках це все носять, на руках відкладають. Тобто у мене шансів дуже мало знайти щось, але тим не менше від Zara ось такий жакет жіночий з мікровельвету в прекрасному стані теж мені сподобався. Далі я ще шукала і знайшла від Liebenstock. Джемпер – це німецький преміальний бренд, м'якесенький, досить таки приємний на дотик, бірочка зрізана, але відчувалося, що є ангорка. Знову я набрала трішки речей, я вже трішки походила, не дуже в мене зараз жіночі знахідки пішли. Знову Liebenstock. І ще я дивлюся, так, думала, джемперів, всяких светрів, кардиганів в'язаних буде сьогодні більше. Тому що не дуже сезон, але багато є, але щоб щось знайшла. Подовжений оверсайз джемпер від Масаї. Масаї – відомий датський бренд. В складі 36% вовни, буклет такий, відтінок зелений до шавлії,
Непогано, я відклала багато вже речей, але буду передивлятися. На сайті Масай видно добре ціни, які вражають наше уявлення взагалі. 100 євро, 150 євро, літні легенькі речі можна навіть знайти за 80 євро. Ну, а такі джемпери, вони поза 150 євро. Ну, а тут неповних 20 гривень. А ще знахідка від Кейт Шторм, від німецького преміального бренду. Теж непоганий такий джемпер, трішки залюблений, закашлачений. Но можна було би, такий яскравий, мені сподобався колір кораловий. Ну, я гортаю далі. Від швейцарського бренду, а можливо і від французького щось. Точно або французький, або швейцарський. Так, ось такий джемпер, і тут шовк натуральний і кашемір. Я дуже втішилася знахідці, майже його взяла, от відклала, але там була дирочка. Так що я ще думаю, сподобався в'язаний мені кардиган смужку, він зараз такий актуальний, з акцентними гудзичками, 100% бавовна. Від Tommy Hilfiger був залюблений джемпер, але навіть залюблені речі вони мене не дуже стримують, тому що не факт, коли ти купиш за 100 євро річ, вона при декількох праннях теж буде в такому ж стані, тож річ можна попрати, привести в порядок і ще носити довший час. Від Франко Колегарі, але вже був дефект, і я натхнена все ж таки шукаю далі. Сподобалася жилетка в'язана, це 100% вовна, теж зараз такий препі-стиль, він актуальний, модний. Люкс бренд. Оце сьогодні у мене знахідки від французького бренду Маж. Теж трішки залюблена блуза, але все ж таки. І я заходжу на сайт Маж, і можна подивитися, що речі і 400 євро, і 300 євро. Но важко знайти в загальному щось за 100 євро. Тобто щастить сьогодні знайти речі за копійки, які коштують сотні євро. Ну а блуза заважила трішки більше, як 9 гривень. Я ще трішки погортала, пошукала, відклала декілька речей, але вже нічого такого не знайшла. Цікавого від П'єр Карден залюблений джемпер з вовни. Модні зараз куртки з вишивками, на жаль, бренд був зрізаний. Так, і від Бенетон було сьогодні багато речей. І знову мій улюблений бренд колектив Mon Amour. Знову шовк натуральний і кашемір. Я знайшла цього ж бренду зелений джемпер, і тут рожевий, можливо, це один власник. Тут я відклала і ось цей джемпер, і теж я знайшла маленьку дирочку. Ну, звичайно, що можна це зашити, і тут маленька дирочка теж. Від Масай просто в ідеальному стані. Від Кароль, подумаю, 40-ка, правда, мій розмір, але бачу, що є маленький дефект. А досить залюблена заношена ковтинка від Емпоріо Армані, яку теж можна було би привести в порядок. Ще сподобався мені поло в'язаний, але не було бренду. Від Лівеншток, ще ось цей джемпер. А далі були ось такі ботильйончики, хороша знахідка. На жаль, не мій розмір, але вони такі зручні, м'якесенька шкіра. Написано, що це Італія. Легесенькі, з боку блискавка, зручні підбори. Ніхто їх не забрав, вони просто буквально заважать копійки. Суконь було досить багато, але зовсім я нічого такого не знайшла, навіть в якомусь непритомному стані. Речі були непогані, але було в основному мас-маркет. Це була непогана італійська сукня і Animal Print, якби в моді, але це поліестер, я не мала до чого. А ще мені сподобалася ось ця сукня від відомого бренду, теж такий легесенький джинс. Про цю сукню я подумаю, звичайно, вона мені подобається, оверсайз, така вільна, декорована рюшками.
Асортимент в жіночих футболках був не фонтан, і я нічого не знайшла, крім футболки Альба Мода, яку залишила. А от сорочка базова від нью-йоркського бренду Jones New York мені сподобалася. Вона практично в ідеальному стані, ніяких немає дефектів. От покупці вони набирають багато. І, напевне, класних речей понабирали. 6 гривень практично заважила ця сорочка. Ще цікавою для мене виявилася спідниця, а потім я подумала, та нащо вона мені. Але в цілому вона цікава. Це органза, її теж можна стилізувати цікаво. І деколи хочеться якоїсь такої довгої вечірньої спіднички. Я думала, а потім я сказала чомусь фу і залишила її. А далі була цікава знахідка на $1 мільйон. Це Manila Grace. Manila Grace – італійський преміальний бренд, навіть до люксу, ціни просто космос на офіційному сайті. Джинси, но вони мені не підходять. Замалі, точно я впевнена, а ціни на офіційному сайті навіть зі знижками просто шалені. Щось можна, правда, на знижці вихопити за 80 євро, але в цілому стартова ціна на джинси 230 євро коштують штани, 180 євро просто прості штани. А зі знижкою можна там вже купити якби трішки дешевше. Брелочки можна зі знижкою купити за 40 євро. От і все. А так дуже дорога ціна. Manila Grace. Ніхто не купив, на жаль, а мені вони замалі. Джинси були сьогодні непогані, я трішки гортала, передивлялася. Від італійського бренду Closet. Це недорогий італійський бренд, він навіть відноситься до такого сегменту, як мас-маркет, але багато хто говорить, що це і преміум, бо якість тут дуже висока, ну і в цілому в єврах це не буде досить дешево. Далі була знахідка, яка порвала мою уяву про секонд. Я знайшла джинси в ідеальному стані, практично в новому, але вони дуже помнуті, від Tory Burch, від американського дизайнера. Move, breathe, feel the style deep inside. We stay a while in the flow, in the light, where the sound of the night. Move, breathe, feel the style deep inside. We stay a while in the flow, in the light, where the sound of the night, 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 of the Я попала в моральний ступор, не вірила своїм очам. Це оригінальні джинси, видно по пошиттю, по внутрішніх швах, по лейблу, по всьому. Тобто я не першу річ тримаю від Tory Burch, на джинсу тиснення таке ось цупке, так не зробить ніхто. Не буде це робити, ну видно, що це оригінальні джинси з високою посадкою, вони вкорочені, але вони дуже помнуті. Ну це якби не біда, в принципі, для нових. Ну видно, що вони новесенькі, і якби на вигляд це мій розмір. Американський дім моди приймає активну участь в показах модних. І на офіційному сайті ціни просто захмари. Середня ціна $800, $600, $1500. Ось така крутюча знахідка. Я вчепилася в ті джинси і бачила, як поруч покупці тримали речі від Primark, від H&M і були дуже в задоволеному стані від знахідок. І я зрозуміла, що вау, це дуже добре, тому що мені щось залишиться круте і класне. Від Calzedonia було немало різних речей, слім-джинсики були, ну таких я вже маю багато. Тож хотілося сьогодні, ну і не тільки хотілося, а так і сталося, що я знайшла багато крутих брендів, тому що якби менш відомі бренди, не те, що менш відомі, а менш вартісніші, вже не так мене притягували мою уяву, мої бажання. Але на цьому не все. Я знайшла штани від
Penny Black, і це лінія Max Mara Slim в чорному кольорі базові з такими блискавками. Просто повсякденні під якийсь оверсайз джемпер, під ботильйончики, під кеди. Буде просто супер. Penny Black, Max Mara, вони не показують на своїх офіційних сайтах ціни, треба зареєструватися. І тоді, коли ви їхній клієнт, то вже для вас відкриються якби ціна на сайті. Зараз можна подивитися лише моделі, але ми знаємо з інших сайтів, з Yux, що ціни досить високі, а ці штани заважили від Penny Black 18 всього-навсього гривень. Ще було сьогодні досить багато речей від Uniqlo. Немає можливості по часу показувати ті всі речі, ті всі знахідки. Багато речей я не показала, але, повірте, було круто. І я набрала аж на 201 гривню. Echoes in motion. Сьогодні я взяла 9 речей, деколи я беру навіть більше, але я вже давала собі слово, що не буду набирати. Ці мюлі від Mango – це не люкс бренд, це до преміум, вважається навіть мас-маркетом, але вони класні, це натуральна шкіра, натуральна замша, з натурального дерева підбори, такі футуристичні, незвичні, і вони навіть БУ досить дорого коштують, сучасненькі. Мені вони сподобалися, це 37-й розмір, і виявилися на мене просто якраз. Я думала, краще було би 38-й, звичайно, але 37-й літній теж мені підійшли. Вони досить легесенькі, зручні, до речі. Від швейцарського бренду Nave Boot, ці лофери чоловічі, я забрала. Просто вони в ідеальному стані, і мені жаль було залишати. Ну, і я, звичайно, знайду, для кого їх залишити. Наскільки ідеальна робота, наскільки ідеальне пошиття, шкіра, це все, це просто розглядуєш і ти розумієш, які речі можуть бути ідеальними. Сумку Tote я теж забрала щільної тканини канвасу і шкіри. Правда, вона не відібралася повністю, але вона вже чистенька. В цілому, хоча б так. Базова біла сорочка від нью-йоркського бренду Jones New York. Базово напівприталена бавовна з еластаном від Penny Black, лінія Max Mara. А штани Slim я теж забрала, вони в ідеальному стані. Від Маша ця блуза має збоку котунці, можливо, від сумки носили збоку, але все ж таки мене це не стримало. Від Tory Burch. А джинси, вони в новесенькому стані. Я здивована знахідкою в останній день. Це просто щось. Це так пощастило, вони вкорочені, але зараз така мода, і вони ідеально можуть бути з якимось об'ємним верхом. Від Masai, від датського бренду. Ось цей джемпер теж мені сподобався. Ну і культовий, не побоюсь цього слова, тренч від Sandro Paris, комбінований шкірою, я теж забрала. Зараз буду приміряти, а ви напишіть, будь ласка, в коментарях, які речі вам сподобалися і які сподобались на мені.
fade within. Fade in. Fade in. Where style begins, rhythm flows deep. Let the mood sink in. Walk on. Ну так, закінчилися примірочки. Я знаю, багато хто з вас любить примірки, не любить таке сухе відео. Тобто пішла, знайшла, показала, що придбала, і без примірок. Ну, примірки не так легко даються. Речей було небагато, але я вважаю, що вони такі були досить потужні, жирненькі ці знахідки. Сама не сподівалася, коли я побачила плащ тренч, вкорочений плащ від Сандро, Париж, від люксового бренду, який коштує купа грошей. Це вінтаж, але мода циклічна, вінтаж дуже зараз актуальний в сучасному гардеробі. Тримаю ось ці мюлі від Манго. Теж вони мене надихнули. І я теж не сподівалася, особливо їхні підбори з натурального дерева. Це натуральна замша, всередині м'якесенька шкіра, і вони досить зручні, і вони сучасні. Коли там пишуть в коментарях, що якісь речі не сучасні, ну ви, ті, хто пишете, ви взагалі експерти моди, хто ви є? Ви представтеся спочатку, хто ви є, що ви от пишете інет-простір такі слова, що це щось там не модно, не актуально і так далі. Я вважаю, що всі ці речі, що я сьогодні придбала, вони максимально актуальні, вони базові, вони модні, сучасні. Це такий французький шик у мене вийшов. І так, мюлі. Ставлю я їх. Залишаю. Базова класична сумочка від Jones New York. Ціни досить високі на офіційному сайті. Це класика, це база. Тут немає модно чи не модно, це класична сумочка, і вона завжди актуальна і модна. Так? І вона мені підійшла ідеально, це 40-й європейський розмір, мені б навіть підійшов 38-й, тому що вона має крій приталений і можна було б більше в обтяжку. Але я, до речі, люблю взагалі вільні такі речі. Як от, наприклад, цей джемпер, який на мені. І тут вовна, мені так зараз жарко, трішки в ньому я сиджу. Оверсайз, мені досить зручно, теж від преміум бренду, від Tory Burch. Джинсики, вони мають бути такі вкорочені, але хто буде нижчий ростом, буде мати коротші ноги, то буде взагалі повноцінні джинси. Я їх ще підвернула і вийшли такі, якби кюлоти, вкорочені джинси. В цілому це зараз теж актуально, це класичні джинси з високою посадкою від люкс бренду, це навіть важкий люкс, і ці джинси коштують купа грошей. Оті всі речі, вони коштують просто купу ще грошей, тут речей на більше на 1000 євро. Від Pony Black це лінія Max Mara, і це теж штани базові, такі напівлегінси, і вони теж модні, актуальні, такі моделі зараз є на сайтах модних брендів, і на Penny Black є, і тобто воно теж модно, актуально. Вони на мене були дуже впритик, я ледве в них влізла, тому я не демонструвала. Трішки я якби не те, що поправилася, зараз відновила заняття спортом, і п'ю протеїн, і трішки набираю таку якби масу не жиру, а м'язову. Трішки в стегнах я якби... Ну, це мені не заважає, я люблю таку якби фігуру, коли там стегна трішки пишніші в жінки, тим більше мені 55 років. Від Маш, від французького теж люкс бренду, ось ця блуза, вона теж мені впритик, ну дуже вона впритик, це взагалі я в руках не зайшла, тому що і тут я вже якби трішки набрала. Ну ці дві речі, я якби свідомо розуміла, що я можу в них не влізти, але я їх взяла. Я знайду, куди їх діти, тому що це такі дорогі бренди, які не кожен день знаходиш, і якщо ти підеш в магазин, то ти за них заплатиш купу грошей. І далі ось цей тренчик, тут шкіра, я вже це говорила,
підшитий шкірою, Сандро Париж, це вінтаж, але цей плащ тим не менше на eBay буде коштувати біля $200. І в нас він так не буде коштувати, тому що в нас мало хто розуміється, такі, просто можна сказати, нішеві глядачі і нішеві покупці, які знають і цінують, і додивляються відео до кінця, тому що багато хто не додивиться, а просто перемотає, подивиться, що там було в магазині, і все. І не цікавиться. І багатьом людям це все рівно, вони можуть купити Primark і сказати, що це класно, або Shein, і показувати, що це гарна річ. No. Я задоволена цим тренчем. Я його здам в хімчистку, я його не прала, тому що я побоялася, він дуже мені цінний, я хочу собі залишити для себе. Як ви думаєте, напишіть, чи варто, чи актуально. Ну, все ж таки я сама зробила вже висновок наперед, що я його по-любому залишаю собі, я віднесу його в хімчистку. Хімчистка буде коштувати десь в районі 300 гривень у нас в Львові, або і більше. Ну, таке життя зараз, але я хочу його залишити. Від швейцарського бренду чоловічі лофери, спереді плетені, а тут гладка шкіра далі пішла, такі з китичками, шкіряна підошва. Не помиті, я беру руками, їх вони вимиті. Я їх все помила, попрала, і крім цього тренчу, я його просто пропарила. І, бо я його буду нести в хімчистку, побоялася, чесно кажучи, це не хотілося б викинути на смітник речі, багато шкіряних я продаю, якщо вони такі не дуже мені, якби, якщо окремо шкіра, то я можу попрати, а тут поєднання. І ви побачили сумку, зараз я її ще раз покажу, там поєднання шкіряної ручки, і текстилю, і хтось поправ і не дав. Так, повернуся до цих чоловічих мюлів. Я маю для кого... Ой-ой-ой-ой, падуть. Ну, вони не є важкі. Супер. Ну просто ці мюлі і в магазині ще були замшеві. Тепер я думаю, може їх треба було взяти, але вони на вузьку ногу. Від Hugo Boss були чоловічі, просто в ідеальному стані. Чоловічих речей було дуже багато. І Ralph Lauren була в клітинку сорочка на початку відео, як ви бачили. Цю сорочку я не взяла, вона все ціленька, ідеальна, ніби під рукавами були сліди від дезодоранту, але дуже прекрасно відпирається, можна було би попрати. Ну, мені якби не фатально, не дуже мені треба було якби цю сорочку брати, тому що можна знайти, я знаходжу, я не знімала відео, але ходила і знайшла теж багато знахідок. Ну, так як відео набирає мало переглядів, якби не дуже мотивує, мало пишуть коментарів, підписуються, і мало мотивує мені включати камеру і знімати. Ось такі туфельки чоловічі. Як вам? Ну, це дуже супермодні, вони зараз є в продажі, на сайтах такі моделі, і вони не є старомодні. Хто хоче там щось написати, що це старомодні речі, ідіть ви до сраки. Бажана покупка, але невдала, але свідомо я розуміла, що я беру просто під як реквізит для відео, для огляду, як можна створити французький шик, такий повсякденний. І я цю сумку взяла. Ну, вона, до речі, трішки відібралася. Вона відібралася, я використала 2 прямовивідника, але все ж таки тут залишилося. Ну, вона чистенька, якби пахне чистотою, бо вона попралася, ця сумка. Можна, в принципі, носити. Ще раз попробую попрати. І вона дуже прекрасно підходить під цей тренч. Ну, ось такі покупочки. Напишіть в коментарях, що саме більше вам сподобалося, чи ви бажаєте бачити ще такі відео. І взагалі підтримайте канал своєю підпискою, лайкосиком, коментарем, щоб в мене була мотивація включати камеру в магазинах секонд, коли я знаходжу якісь люксові, круті бренди, і я би з радістю поділилася своїми глядачами, але потрібно автора мотивувати, як то кажуть. А вас всіх люблю, цілую, обіймаю. Була з вами ваша Надя, ваш, сподіваюся, любимий блогер. Всім па-па!